Портрети дорослих та малих олександрійців, що зафіксувала фотограф Владислава Рідченко, виставлені на її дебютній виставці у краєзнавчому музеї. Владислава фотографує вже більше 5 років, а розпочалося усе з поїздки у гості до тітки, котра захоплювалася фотографуванням природи. Владислава була вражена світлинами родички і сама спробувала фотографувати. Я ще тільки отримую образування, я будучи логопед-психолог. Конечно, это несовместимо, но буду пытаться. Посмотрю, что в будущем мне более будет нравиться. Логопедия или фотография. Владислава пробувала себе у різних фотожанрах. В її об'єктив потрапляли не лише олександрійці, а й відомі люди України. Я фотографувала бокс, портретну сьомку, природу фотографувала, животних, репортаж. Також мене приглашають на всякі новогодние утренники, то есть репортажную съемку я веду. Также я фотографировала и Харчишина, друга река, Виталия Кличко, когда он приезжал, конечно, к нам в Александрию. За 5 років свого захоплення фотографуванням Владислава Рідченко пригадує і курйозні випадки, які траплялися під час фотозйомки. Забавні дуже багато, але, мабуть, найяркіше, чому то зараз вспомнила, це коли я фотографувала модель на матрасі, а матрас уплив по течению, і ми її потім ловили. Ну, слава Богу, люди є добрі. Один чоловік достав. Поплыл за ней и достал, притащил к берегу на матрасе. Ну, конечно, съемка все равно продолжалась, несмотря на это все. Найбільше Владиславі Рідченко подобається портретна зйомка. Вона фотографує дітей та дорослих, і, за її словами, вік фотомоделі має значення. Коли ти дітей фотографуєш, ти не сидиш на місці, ти бігаєш, ти з ними на одному рівні. Когда людей, ты начинаешь с того, что ты просто разговариваешь, потому что в наше время это очень печально, конечно, но люди закрыты. И чтобы показать их красоту, все люди красивые, без исключения, и чтобы это показать, нужно им позволить открыться. За словами Владислави, її успіхи і ця виставка була б неможливою без знань і досвіду, набутому нею під час навчання у фотоклубі «Колорит». Владислава дуже вдячна керівнику фотоклубу Тетяні Бабічук за поради та підтримку. Виставка фоторобіт Владислави Рідченко триватиме у краєзнавчому музеї до кінця грудня.